Добрий день, ми з Банкової. Президент працює, офіс президента також, всі на робочому місці. Сьогодні мають працювати 14 коридорів для евакуації. Практично всі вже запущені, люди евакуюються. І було дуже багато зроблено, щоб сьогодні запрацював коридор з Маріуполя. Колона з гуманітарним вантажем та автобусами вже вирушила із Запоріжжя. Багато священників в супроводі. Маріуполь, ми з вами. Очікуємо перших евакуйованих вже сьогодні.